В Україні у кілька разів можуть подорожчати гаджети, про це кажуть юристи. Причина у законі про ефективне управління майновими правами правовласників у сфері авторського права та суміжних прав. Його ухвалили ще 2018 року. Ним регламентується, що у вартість нових гаджетів, смартфонів, планшетів тощо включена частка, яка спрямовується авторам встановленого програмного забезпечення. Наразі дія цього закону призупинена на деякий час, оскільки йдуть перемовини щодо визначення ставок збору, який буде застосовуватися при сплаті імпортерами саме авторів за винаходи. Тобто вартість гаджетів, вона при прийнятті відповідних навіть ставок, які оговорюються там 5%, вартість гаджетів буде збільшена близько 3-4 рази. Разом з тим юристи зазначають, така ситуація суттєво вдарить по гаманцях українців та призведе до значного збільшення ринку нелегальної продукції. Збільшення вартості гаджетів у 3-4 рази може призвести до зниження можливості покупця придбати цей товар та збільшить вірогідність придбання саме нелегальної техніки та нелегального програмного забезпечення. У зв'язку з прийняттям цього закону будуть страждати саме пересічні громадяни, які звикли придбавати у відповідних магазинах саме легальну техніку з легальним ПО. Я хочу сказати, що вихід є. По-перше, це зупинити дію закону, провести перемовини, визначити ставки таким чином, щоб вони не збільшували вартість саме цієї продукції.